Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо GSOR 1008, дуже потужна ПТСА 8 рівня, яка мало того, що зовнішнього вигляду така імпозантна, так ще й може дати прикурити багатьом супротивникам в рандомі. Сьогодні поговоримо про цей апарат, покажу вам його броню, сильні слабкі сторони, технічні характеристики, як ставити обладнання, звичайно зіграємо серію боїв в лайф режимі і поставлюємо оцінку, зробимо висновок, поставимо оціночку від 1 до 10 і скажу, чи купив би я собі до ангару, якщо купив би, то за яку ціну. Тому, друзі, сьогодні буде дуже цікаво. Бажаю всім вам приємного перегляду. Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні! Слава Україні! Стосовно броні цього апарату, як ви бачите, броні практично ніякої немає. З бронею повна шляпа. Тобто, бачите, НЛДшка пробивається легко, нижня частина ВЛД теж легко пробивається, маска гармати, щоки башти, це все супер-супер-супер легко пробивається. Єдине, що в ці червоні зони на ВЛД і внизу башти, там дійсно можна пробити. І то навіть звідти іноді рикошетить в щоку башти або в маску і все одно пробиває. Тому цей танк танкує хіба що по святам. Борт також слабкий, каток слабкий. Коротше, все в цього танку слабке по броні, і на броню, як ви бачите, розраховувати явно не варто. Стосовно антифугасного захисту, ми пробиваємося в борт. Тут знаходиться боєукладочка, тут знаходяться баки. Якщо стріляєте в борт, то старайтеся стріляти в верхню планочку, тому що тут звичайні екрани і тут фугаси залітати не будуть. Якщо говорити про броню корми, корма в нас легко пробивається, як і потилиця башти. Коротше, тут теж повна шляпа, навіть фугасами все прошивається. Тому броні як такої в нас немає, раз там в 5 боїв ви якийсь один постріл випадково танканете, але на це явно розраховувати вам не варто. Стосовно його динаміки, як ви подумали, і частково ви правильно подумали, що якщо в цього танку немає броні, значить в нього має бути хороша динаміка. І загалом це приблизно дійсно так, але тут є теж нюанс. Тобто максималка в нас 49 вперед, 17 назад, і це дійсно хороші параметри для ПТСАУ. Але при цьому всьому в нас тільки 14,5 питома потужність. Це дуже маленька питома потужність для максималки 50 вперед майже, так? І максималку ми цю набираємо не дуже впевнено. Тобто де максималки є, але скористатися ними, ну, по крайній мірі, максималку вперед ми говоримо про неї, досить складно через питому потужність. Навіть якщо ви там все затарите, вас там буде там біля 15, і це сумний показник. В кого максималка 50, хочеться бачити питому потужність 18+, щоб це якось більш-менш гралося, а звичайно краще 20+, щоб воно прям було потужно. Далі, стосовно прохідності. Прохідність така, в принципі, середня. Єдине, що, бачите, тут є великий перепад. По дорозі, по ґрунту тут все гуд, а от по воді тут 58, і це трошки шляпа. Да? Тобто воно зазвичай розподіляється більш-менш рівномірно. Тобто тут 110, тут, наприклад, там 85, а тут же там 60. Тобто це ок. А тут, як бачите, тут підвищено по ґрунту, і таке враження, що тут дуже такий великий перепад між цими двома і між водою. Далі, стосовно його гармати. Гармата – це те, за що люблять ці танки. Але і тут не обійшлось без недоліків. Переваги цієї гармати те, що в тебе є барабан, який ти випльовуєш в супротивника за 2,5 секунди. Тобто ти виїхав, 2,5 секунди і ти влив супротивника 700 або 880 дамагу. Залежно стріляв ти бронебійним снарядом чи хеш-фугасним. Тому що тут звичайні снаряди бронебійні, 270 пробиття на каліброваних. Пізніше розповім, чому калібровані поставив. І є в нас хеш-фугаси, пробиття яких 184. На 7-му, на 8-му рівні досить багато танків підпадають під це бронепробиття, і вам їх можна пробувати. Ну, по крайній мірі, в борту проекцію там всіх, як ви розумієте, можна пробувати практично. В корму там я взагалі мовчу, і в лоб теж багато кого ви 184 зможете пробити. Особливо це стосується сімок, там ви взагалі майже весь бій стріляєте конкретно хеш-фугасами, вашими голдовими. Звичайний фугас на 57 мм пробиття не варто взагалі возити, тому що вони ніякої роль не грають, в них така сама альфа, як ви бачите, як і в голдових. Тому возимо тільки голдові, знову ж таки, пізніше боєкомплект ще подивимось. І в чому суть? Ти виїжджаєш, якщо там якийсь броньований танк, ти за 2,5 секунди даєш 700 дамагу. Якщо там якийсь танк менш броньований, ти даєш по ньому взагалі 880 дамагу. Що дуже круто, тому що з такою швидкою розрядкою іноді супротивники, ну навіть не іноді, в більшій більшій частині випадків супротивники не можуть зорієнтуватися і отримують два снаряди, тільки потім десь там щось там повертаються, чи розвертаються, чи дають по тобі. Тому якщо грамотно реалізовувати ось цей танк, то дійсно можна грати від альфи барабану досить класно і розмінювати союзників на крутий дамаг. Ось, ну як наслідок в більшості випадків приводити свою команду до перемоги. Є мінуси гармати, не все так класно, як здається на перший погляд, тобто взагалі шкода на хвилину для барабана норм, хеш-фугаси прикольні, те, що швидка розрядка барабану, це прикольно, тут плюсик. Комфорт гармати можна миритися, нормальний цілком комфорт гармати, іноді трошки треба підзводитись, там постояти 2-3 секундочки, але загалом, в принципі, не виникло в мене ніяких питань до комфорту гармати. Відчувається адекватно, збалансовано. Конкретно мінус є такий, що у вас гармата наче як вниз гнеться, це добре, так, на 8 градусів, ви можете вийти десь там від якогось рельєфу, пограти, все окей. Але вверх вона піднімається дуже погано, тобто 9 градусів вверх, це означає те, що якщо вам потрібно на якийсь горбик подивитися, там зверху стоїть супротивник, ви це зробити не зможете, вам потрібно буде перед ком танку заїжджати на якийсь рельєф, для того, що у вас танчик припіднявся і гармата штучно піднялась наверх, розумієте, така штука. Ось, тому ось тут безперечно мінус, це не дуже часто вас буде турбувати, звичайно, те, що хороші градуси нахилу вниз, це важливіше, ніж те, що погані градуси нахилу вверх, розумієте, от. Вниз, коротше, ви зрозуміли, да? Ви зрозуміли суть, тому що це вам заважати буде раз там на 5-7 боїв, а це вам знадобиться майже в кожному бою, розумієте, яка штука. Тому що маємо в результаті? Ми маємо картонну ПТСА, яка наче має непогану динаміку, але з нюансом в наборі швидкості, і має непогану гармату, хіба що з тим нюансом, що тут немає стандартної голди в розумінні цього слова. Ну так, якщо там супер хтось броньований буде, то ви не зможете зарядити якусь голду там 300 плюс міліметрів бронепробиття, яке є на багатьох ПТСА 8 рівня. Ось, і гармата погано піднімається наверх. Ось якось так. Загалом в іншому танк прикольний. Як ви розумієте, танк досить скілозалежний. Тобто, щоб такий танк реалізувати, потрібно вже грати добре в танки. Тобто, як мінімум, вже робити якісь там 3000 середньої десятки. Якщо цих показників не робите, вам такі танки купувати не варто. Якщо він вам випав з якогось контейнера, хай там полежить, ви піднаберете скілухи, почнете грати краще, тоді цей танк освоїте. Тому що танк картонний, потрібно грати дуже зважно, дивитися мінімапу, дивитися простріли. Коротше, дуже багато всяких знань потрібно мати, щоб такі апарати реалізовувати. Ось, стосовно обладнання. Давайте стосовно обладнання. Поставив тут калібровані снаряди. Скажу так, дивіться, 248 пробиття на базових снарядах, якщо ви граєте на вентиляторі. Це непоганий показник, але враховуючи те, що в нас немає стандартної традиційної голди, то у вас будуть проблеми з деякими дуже броньованими танками. Тобто ви не так певно будете тигра другого пробувати, там якусь тапка 9 рівня, якусь Т-95 і так далі. Тобто будуть танки, на яких буде відчуватися дефіцит бронепробиття. Якщо на багатьох танках ви це вирішуєте тим, що заряджаєте голду, тут у вас такої можливості нема, бо голда тут не звичайна, а хеш-фуасна. Ось якось так. Тому я поставив калібровані. Ну і плюс калібровані ще й непогано дають до хеш-фуасів, там 170, 184. Все одно, що то, це звичайно до 200, і це не найкращий показник на 8 рівні, але все ж таки там кожного другого ви пробувати все ж таки тими фуасами зможете. Далі, тут поставив посилені механізми, пів секунди зменшити час зведення, це важливо. Хоча, насправді, на танки з хешфуасами я раніше, коли отут оце обладнання було ще не апнуте, воно давало плюс 10, а не плюс 15, я ставив раніше збільшений заряд, щоб швидше летіли снаряди, бо у нас в грі є таке правило, що кумулятиви і фугаси, вони зазвичай там в 99% випадків летять повільніше, ніж бронебійки і підкалібр. І тому якщо ти катаєшся на хеш-фугасному танку, то тобі важливо ставити швидкість польоту, щоб ти хоча б через 400 метрів нормально кидав фугаси, а не вистрілив і сидів 2 секунди, дивився, як той снаряд прилітає. Розумієте, яка штука. Але зараз, я думаю, що посилені механізми буде краще. Збалансована гармата, така сама логіка, тобто з мінус 15 до кінцевої точності, це важливіше, ніж плюс 15 до стабілізації, плюс 12 до стабілізації, перепрошую. Ось, далі, поліпшена збірка, бо броні нема, маскувальна сітка або ПТСА, на ПТСА супер жирні бонуси дають, тому маскувальну сітку. Тут, звичайно, ми підвищимо нашу ПТОМ потужність, спорядження, два ремкомплекта і форсаж, тут немає що придумувати, танк не циклічний, тому адреналін там інше не ставиться. Далі, стосовно амуніції, тут дивіться, в танка не дуже багато здоров'я, я вам скажу, тобто в нього, якщо подивитися його запас міцності, в нього 1200. І зазвичай на 8 рівні ви відлітаєте в ангар там з 3 плюх. І тому часто вам ремонтувати не доведеться, бо у вас банально здоров'я закінчиться. І оцих 2 ремкомплектів вистачає, тому я захисний набір не ставлю. Замість нього ставлю чорний чай. В принципі, оскільки це барабанний танк, йому трошки не вистачає ПТО потужності, можна поставити маленьке пальне, так, отримаєте потужність, ПТО-потужність трошки вища. Давайте ми так з вами і зробимо, в принципі. Ось, добре, далі боєкомплект. Я не завантажую звичайні фаси, це вас буде тільки путати. Я вже на своєму досвіді, в мене більше 100 тисяч боїв в цій прекрасній грі, і я вам скажу, що не економте на цьому, не економте. Якщо ви дивитесь, що альфа в хеш фаса і звичайна фаса однакова, але пробиття ось тут більше, завантажуйте побільше звичайних оцих. Не треба завантажити ці, тому що буде така ситуація. Умовно, в супротивника там 53 пробиття, 53 броні в кормі, так? Ви заїжджаєте йому, і у вас є варіант або 100% дати йому пробиття хеш-фуасним снарядом, або, скоріш за все, дати пробиття на звичайному снаряді, бо там, як ви розумієте, 50-56, тобто якраз посередині 53 в нього. І ви такі... Ай, жадність, 4000 срібла заощадити треба. Заряджайте звичайний фуаз, думаєте, ну це ж корма. Вистрілите туди і дасте 100 дамагу замість можливих 440. Розумієте, яка штука? Таке вас буде по-любому, якщо ви будете возити оцю шнягу. Тому хочете робити нормальні показники, берете оцю всю фігню, вигружаєте і сюди загружаєте. Також, якщо раптом ви будете возити звичайні фуаси або будь-які там снаряди будете завантажити мало, то пам'ятайте, що тут 2 снаряди в барабані, тобто якщо ви грузите 2, 4 або 6 треба грузити. Вже далі там не так важливо, там вже можна і 7, і 8, і 9. А там до 3 барабанів бажано, щоб це все ділилось на кількість снарядів в барабані. Бо буде така ситуація, що ви возите, наприклад, 3 фугаса, от, ви вистрілили 2 по супротивнику, далі заряджаєте, і у вас зарядився 1 снаряд, і ви не знаєте, що з ним робити. Ось, якось так. Добре, всім, я думаю, зрозуміло. Переходимо ми з вами безпосередньо до боїв. Поїхали, покатаємо 5 боїв в лайф режимі і розповім вам більш детально про цей апарат. Загалом, я вам навіть скажу так, друзі, що це більше не ПТСАУ, ну по своїй суті, це більше середній танк. Його потрібно сприймати як картонний середній танк. Тобто в тебе є башта повного оберту, так, як в середніх танків. В тебе є динаміка, ну так, через питому потужність вона, можливо, в деяких моментах відчувається не найкращою, але тим не менш. Зато в тебе гармата краще, ніж в інших середніх танків. І ти катаєшся собі напрям середніх танків, виїхав, лупанув, бачите, башта відносно, до речі, швидко крутиться. В багатьох ПТСАУ з цим є теж великі проблеми. Ось, ви підсилюєте собі СТ-напрям, їдете, прокатуєтесь, і у вас все класно. Бачите, в супротивника 2 середніх танка, в нас 3, плюс поїхав ще я. Тобто у нас тут 4, у них тут буде, скоріше за все, 2. Ну, якщо вони поїхали, могли б і не поїхати. Ось, ви собі прокатуєте, і все добре. От конкретно отак от треба робити. Якщо не було б можливості зараз продавити напрям середніх танків, ага... Якщо б не було б такої можливості, пощастило, бачите, ВЛД хоч танканув, я би поїхав і стояв би десь там ззаду, трошки постріляв би, потім під'їхав би вперед і продавив би з важкими танками напрям. Ось якось так. Тобто не потрібно сприймати цей танк як, не знаю, там якусь кучову ПТСА, на якій ви будете сидіти весь бій в кущах і будете ефективним. Ні, це так не працює. На цьому танку ви можете бути тільки дійсно ефективним тоді. Так, дав 2 плюхи. Одного отримав. Ну, другу можна було б не давати. Можна було б на халяву дати фугаска і сховатися. Але я дав плюс, тому що в нього 310 альфа, має 350 ВБшку. І ще я й дав фугаска одного. Так, досить добре. Я не знаю, чому моя команда не давить. Це дуже сумно. Потрібно, певно, проїхати, да? Потрібно проїхати. Ну, це і один тут, походу. Походу, цей мужичок тут один. Тобто ми так... Здається. Добре. Добре. Ага, той стоковий, бачите. 1500 здоров'я, це означає, що танк стоковий. Давайте через низ переїдемо тоді. Пам'ятаємо про важкі танки, які був ліворуч. І переїжджаємось тут. ПТСАУ там такі. Один може в кущах сидіти, оце барабани. Ага, я думав, що це піде атакувати, він в кущах сидить. Так, дав постріл, але цей чувак... А, треба було... Йолки, отут. Треба було цього добити. Ладно, треба тоді сховатися. У мене важкі танки... середні танки якісь трошки дурненькі. Якщо чесно. Давно можна було б цей напрям вже продавити, нормально себе почувати. Стоять, щось, що ви стоїте? Який в цьому сенс? До речі, дуже часто будете попадати під фокус від супротивників. В цьому нічого дивного немає, ви картонний танк. Тому дуже часто будуть хотіти так. От бачите, він їхав і дивився на мене весь час. Тому що я картонний, він подивився, що я сірий. У нього піпка піднялася, і він просто за мною катався. Йому було по барабану, навіть що я тушить. У нього очі крові налилися, і він їхав за мною. Така ситуація буде виникати часто. Ну, як і на будь-якому картонному танку. Ось чому потрібно вже мати великий багаж знань, щоб ви такі танки могли реалізовувати. Пробили броню. І ще раз. Бачите, як приємно. Дав дві плюху. 900 дамагу є в копілочці. Опачки, все. Так, я не знаю. Ні, ми туди не встигнемо, скоріш за все. Так, там наші перемагають союзники. У них там 3 танка, в тих 2 і в тих мало здоров'я. Так, на жаль, ми там вже не встигнемо постріляти. Але бачите, я приїхав. Завдяки тому, що я не стояв. Хоча в кучах на респі я би теж нормально кидав, бо там супротивники давили. Тому якби я десь там стояв чи там, я би теж нормально кидав. 2500 дамагу є. О, до речі, давайте мою статистику на цьому танку подивимося. Я, якщо мені не зраджує пам'ять, я 3 стріма проводив на цьому танку колись. Зараз ми глянемо. Так, 66 тисяч срібла. Але тут ще бустер 22, тому 44 тисячі чистими ми нафармили в такому бою. По фарму, звичайно, я про це не говорив, але скажу, от, що по фарму тут все не дуже добре, тому що якщо ви хочете бути результативним, вивозите голду. А якщо вивозите голду, то це кожен снаряд мінус 3600 срібла. Звичайно, оці 3600 срібла, вони відфармлюються. Тобто, якщо пробуваєте супротивника, пробуваєте, так, і даєте йому там 450 дамагу, ну 440, ладно, от, то в такому випадку ви нафармите більш, ніж витратили, але ще треба попасти пробити. І все одно, порівняно з тими танками, які, ну, преміумні колекції, я маю на увазі 8 рівня, які в основному реалізуються на базових снарядах, то на них, звичайно, ви будете фармити більше, ніж на цьому танку. А робити отаку шнягу, раптом в кого виникла думка, робити отак от, це не має ніякого сенсу, бо ви не будете ефективним в боях, тоді вам цей танк не потрібен, тоді вам варто обрати якусь іншу ПТСА, от і все. Тоді оберіть собі Скорпіона, умовно, там Су-130ПМ, ну ви зрозуміли, якийсь танк, який тоді буде вам під це підходити. Так, статистика на цьому танчику. А, ні, більше щось я тут проводив, це, певно, 4 стріма було, чи навіть 5. А можете десь, я на танках на замовлення грав. Ну, коротше, неважливо. 68% і 2600 середньо. Як бачите, досить непогані показники. Я зазвичай на своїх вісімках, ну такі, які я вже отримав, коли добре грав, я роблю десь там 2500-2700 дамагу. Ось. Тобто оцей танк якраз посередині між сильними танками. Якщо якийсь шлаковий танк 8 рівня, мені достається якийсь застарілий, такий, знаєте, ну ніякий. От, ну я на ньому роблю 2300. Тобто на цьому танку з 2300-2700, з цього діапазону у мене 2600. Тобто, ну, це означає, що танк дійсно сильний. Так, добре, давайте ми сюди поїдемо ліворуч. Але знову ж таки, ще раз хотів би нагадати, якщо ви граєте слабенько, ви не розкриєте потенціал цього танку, ви не зрозумієте його, ви покатаєтесь і ніякого сенсу від того не буде. Ну, якби, танк класний, якщо ви вмієте розкрити потенціал його хеш-фуасів і розуміння того, що ви якби як середній танк, але з кращою гарматою, розумієте? Якщо ви це здатні розкрити, якщо у вас навиків гри вистачає, вам танк сподобається. Ви на ньому будете собі нормально кататися, там апати відсоток перемог, середній дамаг, все буде класно. Але якщо у вас цих задатків немає, ну ви там ще, ну, слабенький для цього гравець, так? Угу. Ясно. Розумний дуже. То вам не потрібен цей танк. Ось і все. Тому враховуйте цей момент. Бо я от як тільки знімаю огляд на скілозалежний танк, от подібний танк, зазвичай це картонні танки, якісь там середні легкі, ну тут ПТСАУ, але якби по геймплею це плюс-мінус той самий середній. Ось, в коментарях знаходяться кіберспортсмени, які мені розповідають, що в них там 40%, ну добре, 40 ні, ладно, це перебільшу, там умовно 50% і танк фігня. Бо в них 100 тисяч боїв 50%. І їм цей танк не сподобався. Значить танк фігня. Ну це трошки так працює. Може бути хоч мільйон боїв. Але якщо ти не робиш там 3000 на десятках, не розумієш хоча б приблизно, що робити з хеш-фуасами, як взагалі реалізовуватись на картоні в розмін своїх союзників, ну на цьому танку нема що робити. Да? Це якщо з такої точки зору подивитися, то це танк поганий. А якщо дивитися з точки зору сильного гравця, ось. Які вже шарить трошки в мінімапі, в механіках фуасі і всьому іншого, Ну, читання мінімапи, маю на увазі. Ця людина дійсно може розкрити потенціал цього танка, і цей танк їй сподобається. Так, нам потрібно, чекайте, я щось трошки заговорився зараз. Я думку свою закінчив, тому я поїду піджиматися. Я розумію, що це може бути погана ідея, але якщо я зараз не поїду, в мене буде дамагу. Бачите, оце зараз лопається, не прожет, оцей суперпершинг. Лопається на рахунок 3-0, все, півкоманди нема, ну і що ти будеш робити? Нічого. Все, на тому якби... Вже бій буде супер швидко закінчуватись, тому зараз ще є певний час. Бачите, трошки підзводитись треба. Без того ніяк. Ось, і зараз оце останній мій шанс отак от пролетіти. Я ще навіть не засвітився, реально? Ні, засвітився. Я й вже засвітився. Я розумію. Опа, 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 опа. Хотів сказати, розумію, що там десь борщ зараз по мені закине. А він, виходить, навіть не закинув. І ще є десь один дядько, середній танчик. Десь ще катається. Ага, він в кучах сидів. І на безкоштовному форсажі катається. Люблю таких персонажів, реально. Ти впав проти 8 рівнів. Ну да, ну погана мапа, там, ти проти 8 рівнів. Ну поїдь хоча б просвіти, ну якось мінімально допоможи своїй команді. Ну який сенс сидіти в кущах? Там скільки, там, 3 хвилини сидіти в кущах, а потім поїхати за 20 секунд здохнути під, там, 5, 6, 7 стволів. Ну для чого? Ну який сенс? Це ж тупо, ти своїй команді не допоміг, ти нічого не зробив, і в кінці просто ще як ракло віддався, ну а що вже йому залишалося, от. Де він там? 2 постріли, 2 рази пробив з кущів, ну як так, ну. 8000 боїв людини, розумієте, ну це ж не 1000 боїв, ну я ще зрозумів, якби я раптом відкрив, я граю поза нубкою, тому тут всі 5000 плюс боїв, да? Але раптом щось би збило з балансувальнику і тут була б 1000, я би сказав, ну ладно, новачок буває, ось, а тут людина 8000 боїв, та йолки. 8000 боїв це скільки? Десь 1000 годин в танках, да? Десь 1000 годин в танках, ну може трошки менше, 800 годин в танках, та це капець. Це вже можна в одиночні ігри 3 рази, чи 4, чи навіть деякі 10 разів за цей час пройти. Повністю, на 100%. А тут людина не вкурила елементарних моментів. Так, добре, 28 тисяч бустер, тому виходить нас скільки фарм? 45 тисяч. 45 тисяч фарм, бачите, за 200 дамагу. Ну, для порівняння, за такий самий дамаг, танки, наприклад, там якийсь Льовік 8 рівня, там візьмемо якогось іншого, там, не знаю, там якийсь IMX М4, 49, ну, умовно. Ось, Шкода, он Т-56. Такі танки, зазвичай, за 200 дамагу, вони фармлять приблизно 55-60 тисяч. Бачите, тут фарм стабільно, кожен бій у вас там на 10, на 15, на 20 тисяч буде менше в середньому, розумієте? Якщо ви хочете бути результативним, знову ж таки, якщо ви катаєтесь на бронебійках, звичайно, ви будете, ну, більше фармити, чим я фармлю сьогодні в огляді, але це не має сенсу, тоді вам цей танк не потрібен, бо ви не розкриваєте потенціал. Добре. Добре, поїхали ми сюди, їдемо з командою. Я думаю, треба блайндики трошки скинути в кущика, отуда. Уха, сюди. Найшов. Важко кустодротика в кущах. Найшов клієнтуру. Так, зараз. Я вже перезарядився. Я отак іду, я не маю засвітитися, по ідеї. По ідеї не маю засвітитися. Проїдемо тут повз важкі танки. Спробуємо там допомогти. Так, в кущах нікого не було, це чудово. Ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй, нічого не чудово. Тут був дядько, ми його просто не побачили. Ну добре, 1 на 1 розмінялись, ладно. Тільки він фуасом, я бронебійкою. Ну просто там кущі, бачите, знизу вверх, це може попасти в ВЛД і, коротше, бронебійко ще залетить, а от цим вже не залетить. Класом. Так, добре. У нас тут виходить 1-0 поки рахунок. Ну я не можу поїхати далі, бо тут стоїть одна ПТХ, там стоїть друга ПТХ, бачите? Тобто сюди поїхати не можу. Повернутися назад, ну певно наразі сенсу це немає, повертатися назад. Я так думаю. Блін, на цього міг би, звісно, затулити. Здаємо сюди, спробую зараз ІСА-3 розміняти. Еміль, скоріше за все, на нього летить. Спробую хоча б дати на 800 по Емільки. Ще на 700, як піде. Знову ж таки, бачите, ну я прийняв одну плюху, він навіть походу голдою дав, бо 245 ще занадто мало. А навіть коли ти приймаєш, то все одно, ти танки, в яких там 300, 310, 320 альфи, ти можеш їх приймати, розмінюватись. Це не завжди ефективно, бо в тебе мало здоров'я. Але ну другий постріл вже фіг з ним. Якби в середньому я ж нормально розмінявся, я виїхав, отримав 250, нехай навіть там 350 отримав би, а дав у відповідь 700, розумієте? Тобто в такому плані це вигідно. Так, ну десь звідти буде їхати, десь звідти, блін, ну є мінус один. Що якщо буде їхати знизу, це буде фігово. Це буде дуже фігово. Так, мене бачать. Не пробив. Ой, ну жмемо і жмемось. Жмемось, пробуємо. З однієї сторони, якби не розмінювався посеред бою, у мене зараз було багато здоров'я. А з іншої сторони, якби я не розмінювався посеред бою, то мені зараз було погано, тому що в супротивників було багато здоров'я. Ось такі тут є нюанси, скажімо. Ух, ні-ні-ні, мужик, не помиляйся, не помиляйся, ти помиляєшся зараз. Він за мною поїде, не роби це. Та, він за мною поїхав. Не треба повертати, не знаю, може проскочу. О, добре. Добре, ух. Хух, виправив свою помилку. Другий раз, ну я сподіваюся, що залетить. Ну там таке, да, там є зони, де танкує, там маска танкує. Що кубашти не залетіло, ну таке. Ладно. Добре, що живемо. Найефективніше на цьому танку ви можете бути тоді, коли ви розмінюєте союзників. Якщо ви розмінюєте себе, ну хоча б розмінюєте себе один до двох, розумієте, у вас 1200 здоров'я. Якщо ви вже йдете на розмін свого здоров'я, конкретно, так як я робив в цьому бою, то старайтесь хоча б розмінюватись такими танками, в яких альфа до 400. Тобто людина дає 400 тобі, ти даєш відповідь барабаном. Тобто ти даєш там чи 800, там, чи 700, чи 900, як тобі там вже пощастить, які ти там снаряди пристроїш. Ось, 2700 ми накидали в цьому бою, у нас тут є 80 тисяч фарма, із цих 80 тисяч фарма, в нас 60 чистими без бустера. Бачите, ну я ж кажу, трошки занижений фарм через те, що використовуєш голду. А не використовуєш, виходить, ти лох купив танк і не користуєшся його можливостями. Ось якось так. Тому, якщо вже говорити про те, варто використовувати голду чи не варто, то однозначно варто. Ось так. Добре. Йдемо далі. Як це ми тут будемо грати? Взагалом сетапчик норм, тому що ми дві ПТХи пробиваємо в лоб, Прожета пробиваємо в лоб, Ігла пробиваємо в лоб, і тих, в принципі, в НЛД теж пробиваємо в лоб. Тобто ми всіх тут, крім, ну хоча навіть то Мінотавра 8 рівня, ото СМВ-СІСІ-64, навіть того ми пробиваємо, але теж треба попасти, тому тут рахувати не будемо. Загалом має бути непоганий бій, якщо вдасться розміняти тімейтів. Поле їхати ми поки що не будемо. Поле їхати поки що немає сенсу. Да, поїдемо в місто. Тут більше танків. Якщо команда розділяється, потрібно їхати туди, де є більше розмінних чувачків, так, в твоїй команді. Розмінного фонду союзників. Так, тому що 9 з 10 союзників, вони не дуже адекватні і грають слабенько. І набагато вигідніше для перемоги їх розміняти, чим розмінювати себе. Так, не попав. До речі, якби кинув бронебійку, взагалі би нічого не дав. Так, он мужик поїхав мер. Для чого так грати? Чорт його знає. Так. Не знаю, стоїм. Той дав, може підставитися. О, супер. Добре, цього мужичка добили. Треба нам якось переїхати трошечки. Знову ж таки, не поспішаємо. Нема куди поспішати. Поспішати потрібно тільки тоді, коли в тебе команда ще зливається. Ну, зливається, але не зовсім. От, ну так, прям ще так. Лайтовенько зливається, да, треба поспішати, щоб швидше їх. Швидше лупашти супротивників, ніж зливається твоя команда. І в другому моменті, коли там вже рахунок 3-0, і твоя команда сильно виграє. Ну, зрозуміло, що треба поспішити, щоб щось накидати. А в інших моментах поспішати нема куди абсолютно. Пробили броню. Добре, ще соточку дав. Бронебійка я не впевнений, що залетіло. Може так, може ні. А тут хоч якусь соточку маю. Так, їдемо назад. Бачите, з набором швидкості теж. От в мене є 49, а по суті, от мені треба приїхати сюди, а я їду з максималкою там, ну в середньому 30, розумієте? Навіть не 40. Хоча в мене максималка 49. Ну я не хочу від Ісухи отримати, бо це дуже боляче. Я просто картон, вона може кинути, в принципі, фуаса в таку проекцію і пробити на 1000. І цей такий самий картон. О, молодець, ти красава, ризикнув і добив його. Молодець. Так, акула. Треба нам прожектосом. А, йо, треба було другу. Просто в нього теж маска іноді танкує, і я думав, що я фуасом доберу. Виявилось, ні. То треба швиденько, швиденько звалювати. Бачите, за мною вже виїхали. За мною мужички вже виїхали, треба сховатися. Так, проскочив, проскочив. Свою бронебійку ще, щоб було нормально. Але далеко тікати теж нема сенсу, бачите, тому що в них вже команда закінчується. От я так трошки втік, щоб в мене упорки не було жорсткої, тому що якщо вони втрьох би сюди зараз приїхали, вони мене забрали б. Я якби втік, щоб не було упорочки, а по суті вже тікати сенс нема. Да. Отаке. Підстрахували команду, вижили. Нормально порозмінювали, 2500 накидали. Нормально. Головне тут в такі моменти не сильно поспішати, бачите? От в тебе картонний танк, в тебе небагато здоров'я, ти там з 3 пострілів, там, ну 4, там, залежно від альфи, відправляєшся в ангар. І тобі очевидно, що тобі не потрібно в таких моментах агресувати. Стоїш собі, команда десь буде давити, ти поїдеш, допоможеш. Не буде давити, ну нічого, в тебе танк не може сам давити. Поїдеш ти давити, 3 танка скинулось і до побачення, або попав під якийсь барабан. Все, і ти в ангар, розумієте? Тому не потрібно тут спішити. Ви саппорт команди на таких танках. Тобто ви приїжджаєте, пробуєте команду трошечки якось, може підзадорити, там, туди-сюди, десь приїхати, стати біля них, показати виглядом, що ви можете допомогти, але самим прям вкатувати, щось там приймати, ну це не має сенсу. Немає сенсу ніякого. Ви так не зробите краще ні собі, ні команді, по суті. Тому що собі зрозуміло, що ви не зробите краще, а команді ви теж не зробите краще, бо так би їх хтось міг розміняти і в результаті там ще в кінці дотащити, а так ви вже будете в ангарі. Тому і команді, і вам, і всім від цього фігово, якщо ви будете грати занадто агресивно на таких танках. О, дивіться, як приємно, да, в такі моменти. Все, -1. Вже рахунок 2-0. 2 чувачка закінчились. Ще в топі списка. Ну, можна, так, да, вони якісь упороті. Вон, дивіться, Крайслер кудись летить. Ні-ні-ні, це турбоперемога. Ну, потрібно летіти вперед. І щось накидувати. 440. Поки цей заряджався, ми вже тут все порішали. Так, добре. Астрон десь там ззаду в кущах. А хто це наші? Наші 2 ПТХи є проти нас, да, чувачки? Ще 2 ПТ-водішка є. Десь тут має бути оцей. Що добили. Перезарядку вже не йду, бо вже кінець бою. Ух. Ух. Сюди. Добре. А той, вірогідно, взагалі АФК сидить. А ні, не АФК, він в кущах. У нього там чілера слабон. Я розумію, що це барабан, розумію, що це патех, і зараз я, скоріше за все, помру, але бій переможний. Тому тут питання тільки в тому, скільки я дамагу зможу видати. От, о, ще навіть сховаюся. Ідеально, 3300, і сховався в швидкому бою. Бачите, вчасно от такі моменти треба помітити, що бій швидкий. От, що соплі не жувати. Соплі можна жувати в такому бою, як попередній, стояти. А тут, звичайно, це не має сенсу. Можна було трошки ще раніше виїхати. Ну так, він пішов на перезарядку, можна було зайняти більш вигідну позицію. Так, добренько, накидали ми 3300 в останньому бою на сьогодні. Давайте ми подивимось, що у нас там по фарму за цей бій. Тут показує 116, але ще мінус бустер 25, значить 90 тисяч фарма за такий бій. Що у нас вийшло тут? Всі бої ми сьогодні виграли, 2700 середньо, досить непогано, так. Танчик вважаю сильним, танчик вважаю актуальним, але суворо для гравців вже скілових, тобто ви вже маєте грати добре, щоб реалізувати такий танк. Якщо ви граєте середньо, слабенько, навіть там трохи вище середнього, вам цей танк не потрібен. Навчитесь робити 3000 на десятках, тоді ви зможете розкрити потенціал. Якщо ви до того часу купите цей танк собі, то ви потенціал не розкриєте, будете кататися, там щось там по червоним танкам пулькати, але що, де і як, ви розуміти не будете. Ось якось так. Поставлюємо оцінку по актуальності 8,5 з 10. 8,5 з 10, я думаю, він цілком заслуговує. Цікава тачка. Якби йому накинули питомі потужності, то було б 9,5. Якщо йому колись дадуть там плюс 3 кінські сили на тонну, то буде інша зовсім історія. Поки як є. Ось, все, друзі. Я би собі його купив до ангару. Ну, верніше, я її і купив колись. От, я купив дорожче, я за десятку купив, але десятка це дорого. Я купив, тому що хотів зробити стріми. А так, я б вам рекомендував, ну, там... Сильний танчик 8 рівня коштує там 7-8 тисяч голди зазвичай. Якщо в цьому діапазоні його побачите в магазині, можете цілком купувати. Ось так. Знову ж таки, якщо ви вже граєте добре. Ну, або може, ну да, а якщо ви граєте ще не дуже добре, хочете купити на майбутнє, це теж не має сенсу, тому що через декілька років він може продаватися вже за 5 тисяч голди. Ну, коротше, ви зрозуміли. Все. Дякую, що ви дивилися відео, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Окремо подяка тим, хто підтримує канал матеріально. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.